Щоб переконати, що вони всі на місці стоять. Так чи ні? Рушимо вулицею Грушевського, потім Шевковичною, обходимо Верховну Раду, повертаємо на Інститутську, ідемо до адміністрації президента. Нагадаємо Януковичу, що ми йому дали 3 дні. І повертаємось на Хрещатик і на Європейську площу для посилення і формування центрального штабу і продовження бойового концерту. Готові? 5 хвилин до початку руху колони! Слава Україні! Тим людям, які на цій сцені налаштовуються, я запрошую до слова людину, яка відчула справедливість митних угод і всього іншого. В себе, як кажуть, у своєму господарстві, людина, яка чимало робить об'єктів для того, щоб ми відчули себе європейцями. Петро Порошенко! Слава Україні! Добрий день, Київ! Вітаю тебе, Україна! Сьогодні наш 100-тисячний Майдан бачить вся Україна, бачить вся Європа. І вся Європа, і вся Україна разом з нами. Давайте привітаємо Україну і Європу! Україна – це Європа! Україна – це Європа! І цей Майдан стан можливим лише дякуючи вам. І в першу чергу я хотів би подякувати і привітати кожного, хто сьогодні прийняв рішення бути разом з нами на цьому 100-тисячному Майдані. Низький уклін вам, велика вдячність, бо без вас жодної надії на нашу перемогу не було. Але друге, я хотів би звернутися, скористаючись можливістю, що нас бачать по телевізору, нас бачать по 5-му каналу! І ті, хто нас дивиться, я хочу звернутися саме до них. Дорогі друзі, не виправдовуйте себе, що у вас нема часу, що ви втомилися, що не треба сюди приходити, бо нічого не зміниш, бо це є неправда. І ви маєте приєднатися до тих 100 тисяч, які сьогодні зібралися тут, на цьому Майдані. Так чи ні? І друге, не думайте, що без вас в Україні щось зміниться. Не думайте, що якщо ви сюди не прийдете, що щось трапиться само собою. Потрібна участь кожного з вас. Бо коли ми разом, тільки ми разом, тільки український народ, здатен привести Україну в Європу. Не можна сьогодні пояснювати жодними економічними обставинами не підписання угоди про асоціацію. Це вже було в нашій історії. Я хочу нагадати 10-й рік, коли нам пояснювали, що із-за економічних підстав треба підписати харківські угоди. Хто зараз за це відповість? Не можна сьогодні так само тими підставинами ми змінили і витягли з нашого законодавства євроатлантичну інтеграцію. Ми повернемо її до українських законів. І решта, останнє, це таки більшість на цьому Майдані, це кияни. Скажіть мені, а де влада Києва? А чому вона не з народом? Поясніть мені. Чому Садовий зі Львова чи Гройсман з Вінниці прийняли рішення про підтримку європейської інтеграції України? Ваші обласки Львова, Вінниці і багатьом місцям.
відповідь проста, бо в Києві нема влади. І наше сьогоднішнє зібрання зробить все для того, щоб ми повернули обрану народом владу в Київ. Так чи ні? Друзі, і цих майданів буде ще багато. І я впевнений, що ті, хто нас почув, приєднаються до нас. Я впевнений в перемозі. І я 28-29 числа теж буду в Вільниці і передам підписи за угоду про асоціацію, бо наші підписи важливіші підписи українського народу, ніж підписи будь-кого з керівників. Так чи ні?